Містяни та представники Православної церкви України прийшли до пам'ятника Небесної Сотні. З квітами в руках Віра Марущак розповідає про значення Дня пам'яті героїв Крут. Особисто для мене це подвиг. Подвиг дуже молодих людей, які загинули за незалежність України. Якщо говорити про них, то можна сказати такі слова, що вони не пожаліли себе, свого життя заради майбутнього України. Також представники Православної церкви України провели панахиду по київським студентам, які загинули 104 роки тому. Небесмертний, помилуй нас, святий буде, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Сьогодні одна із трагічних дат в історії України – це День пам'яті героїв Крут. І 104 роки відбулася битва під Бахмачем, де українські гімназисти зупинили переважаючу орду російських військ Муравйова. Символічно цю подія пам'яті героїв Крут десь перегукується і сьогоднішнім днем, тому що вона є як ніколи важлива для пам'яті українців, що не будемо боронити свою державу, не будемо годувати свою армію, то будемо годувати армію окупанта. Бій під Крутами є водночас як легендарною, так і трагічною сторінкою в історії України, говорить історик Ольга Баковецька. Там було 300 юнаків із студентського куреню, там було 250 юнаків з першої української військової школи і 40 гайдамаків, тобто дуже мало людей. І тим не менш, вони на 4 дні змогли зупинити наступ, більшовицький наступ на Київ, на українські землі. І це дало можливість укласти Брестський мир між Українською Народною Республікою і державами Четверного Союзу. І в результаті якраз цього миру, цього документу, Україна визнавалася самостійною державою. Ми показали свою звитягу, ми показали свою мужність і прагнення захищати свої землі, свою територію, свою Україну. З іншого боку, на жаль, ми цю сторінку історії пов'язуємо з тим, що не в достатній мірі було підготовлено українське військо, що от сталася така історія, пов'язана з тим, що окрім оцих молодих юнаків, нікого не залишилося, хто міг би захищати від навали українські землі. Тобто невчасно було вирішено питання з формуванням українських військ. За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, участь у заході взяли 40 людей. Олександр Гресь, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.